Доброго вечора. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Чи можна історією зацікавити будь-кого? Або як давно ви відвідували Черкаський обласний краєзнавчий музей? Саме так я визначила б тему програми сьогодні. Адже до участі в ній ми запросили працівників краєзнавчого музею. Будемо говорити про те, яким чином сьогодні можна пробуджувати інтерес до вивчення минувщини. Отже, наші гості – це директор музею Ірина Собко, вчений секретар Оксана Черкашенко, а також заступник директора з науково-просвітницької та виставкової роботи Тетяна Григоренко. Вітаю вас в нашій студії. Якщо останні місяці поспостерігати за життям музею, то змушена зізнатися, що настільки багато ви проводите різноманітних заходів, що не завжди навіть встигаєш всі відвідувати. Можете пояснити, з чим це пов'язано? Це якась стратегія ваша чи просто співпадіння? Ні, не співпадіння. Ми собі поставили за мету зробити так, аби музей став відвідуваним, аби музей став сучасним і аби музей став цікавим для наших відвідувачів. І на погляд наших відвідувачів, громадян Черкас, які бувають у нас зараз часто, нам це вдається. Ми спробували змінити філософію музею. Ми працюємо зараз для відвідувачів і робимо все, аби наш музей був не просто цікавим, а аби він відповідав сучасним вимогам нашої громади. Адже не секрет, що за знаннями зараз в музей ніхто не йде, як і в бібліотеку. Знання... З враженнями? Так, знання отримують вдома вже з інтернету. Ну, це час у нас зараз такий. А саме за враженнями, за тим, щоб отримати якусь таку інформацію, якою вони не отримують просто з інтернету, аби долучитися до самих заходів. І тому ми багато робимо для того, аби наші заходи стали інтерактивними. Тобто відвідувач має приймати активну участь у самих заходах. І на сьогоднішній день те, що нам вдалося за 3 місяці, я вважаю, як директор, що вдалося нам дуже багато. Я, наприклад, пам'ятаю таку чудову виставку інтерактивну, яку до 1 вересня ви організували, і діти просто із захватом могли себе відчути учнями, наприклад, школи минулого століття. Які ще заходи останнім часом? Повірте, не тільки діти. І дорослі теж, так? І дорослі також. Приходили мами, тата, приходили навіть бабусі. Бабусі згадували парту свою, тому що в нас там така парта є десь 60-70-х років. Там можна за неї сфотографуватися навіть. І приходили мами, які були там дітьми 80-х чи вже в 90-х роках, і там висить у нас шкільна форма чудова. Вони всі з радістю фотографуються. Тобто це не тільки для дітей цікавість, а навіть для дорослих. Що ще проводили таке цікаве останнім часом? Про що можете ще згадати? У нас пройшли тиждень археологічних таких заходів. У нас була авторська екскурсія нашого завідуючого відділом археології Лариси Сиволап. 3 майстер-класи. Ви знаєте, що цікаво, що коли майстер-класи проводилися щоденно об 11 годині, то навіть відвідувачі з нами вітались. Тобто у нас були відвідувачі постійні, які то бабусі, то мами приводили своїх діток, а діти для нас, ну це, не знаю, мабуть, еталон відвідувачів. Тому що якщо дитині не було цікаво на одному майстер-класі, то дитина не захоче прийти на інший. А діти ходили щоденно на всі 3 майстер-класи. І у нас багато таких сімей, з якими ми вже, я ж вам кажу, вони приходять і вітаються, бо ми вже знаємо один одного. У нас був чудовий етнодень. Ось це було ще в липні. Така була в нас ідея щось таке зробити. Ну, знаєте, липень взагалі такий місяць, коли всі люди в відпустках, дуже багато людей просто немає в місті. І ось щоб щось таке зробити, ми навіть не знали, ну прийде хтось чи не прийде. Ну, давайте щось таке зробимо цікаве і корисне так, ну, для багатьох, щоб ну, не якісь такі наукову якусь тему взяти, а таку просто цікаву і не тільки розважальну, а й повчальну. І тому ми звернулися до наших етнографів. Етнографи не просто захотіли зробити якусь там екскурсію, а цілий етнодень, щоб там був і майстер-клас, і авторська екскурсія. І навіть ми придумали і назву цікаву. Це магічні особливості традиційного там одягу українського. Там не тільки було розповідь про одяг, як взагалі там, ну, якийсь там стиль чи крій, а там навіть, що він означає, які там, що там закодовано в вишивці, ну, цікаво було.
І ми зробили такий етнодень, ми не знали, прийдуть до нас, не прийдуть, тому що літо, знаєте, пляж і так далі, дачі, там, моря і все. Але ж прийшло багато людей, всі були зацікавлені, знали, на що вони йдуть. Ми також там переодягалися, давали можливість людям одягти там хустку, навіть повишивати трошки, попрясти, розповідали, як треба прясти, значить, розповідали там про різні стилі, і можна було пройтися, там наші моделі проходили, все було так, ну, і науково, і цікаво. Тобто таке глибоке занурення дійсно в епоху. Але воно було в такій формі дуже доступні і цікаві для людей, тому що люди брали там безпосередню участь у цьому дійстві. Знаєте, кажуть, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Я пропоную переглянути репортаж, який готувала Черкаська служба новин, яка намагається не пропускати заходи в краєзнавчому музеї. Власне, ми зможемо з нього дізнатись, в який спосіб тепер вивчають історію нашого рідного міста Черкаси. Будь ласка. Який вигляд раніше мав цукровий завод, РАЦ, водонапірна башта або вулиця Хрещатик? Які версії походження назви міста та коли його заснували? Жителям обласного центру випала нагода почути відповіді на всі ці запитання у краєзнавчому музеї. Ось карта 1908 року, отак виглядало Черкаси, з тими острівками. Я цікавлюся історією ще з дитинства, багато читаю, але сьогодні я почув багато нового для себе. Були навіть для мене якісь маленькі відкриття з історії рідного міста. Мені було цікаво почути деякі для мене нові версії походження нашого міста, історію розвитку міста в 18-19 столітті. Розповідають про розвиток кінематографу, одночасно демонструючи німе кіно, неабиякого антуражу додає процес озвучання піаніно, виготовленого у 1916 році. Конечно, тут звук немножечко глуховатый, потому что на нем давно никто не играл. Дело в том, что инструмент, вот некоторые считают, некоторые товарищи считают, что инструмент должен быть закрыт, сохраняться, чтобы никто его не трогал, не дай бог. Наоборот, если есть инструмент, надо, чтобы он был постоянно в работе. Потому что если на нем не работать, он будет рассыхаться. Колки будут отпускать струны, будет теряться строй. Ну, в общем, короче говоря, это тоже целая методика. Поэтому нужно играть. Відгадати, які будівлі зображені на фотографіях та знайти цю споруду на старій карті. Не всі черкасці змогли справитися з таким завданням. А фотографія станції? Вона, походу, по це. Я думала, що це ринок. Цікаво знати це... історію свого міста і цікаво розказує. Тобто ми якби тут давно живемо, але якось не цікавилися так, щоб близько цієї історії. Людина на певному етапі, наприклад, запам'ятала, що є ось якась там подія, дата, да? Так вона і є. А історія – це така наука, яка змінюється. Да? І для нас можуть відкриватися нові горизонти, які до цього не були відкриті. Так весело і пізнавально можна проводити час в краєзнавчому музеї і розгадуючи якісь ребуси і такі загадки, і слухаючи музику, і подивитись хроніку. Скажіть, будь ласка, доводиться вам когось тепер чи залучати за меж музею музикантів, не знаю, акторів, ще когось, для того, щоб ось в такій формі організовувати екскурсії? Ну, дивіться, якщо ми бачили із репортажу, ми залучаємо, звичайно, інших людей із не музею, скажімо так, от, наприклад, як музикантів, так, ви бачили, знову ж таки, в репортажі. Це можуть бути і колекціонери, і актори, наприклад, драматичного театру. Але переважну більшість у цих от заходах беремо участь ми, самі от працівники нашого музею. Наукові співробітники, молодші, старші, і я, зокрема, учений секретар, і замдиректор приймає в цьому участь, і особисто Ірина Васильівна, директор нашого музею. Ми перевдягаємося, буває, ми граємо якісь ролі, ми буваємо навіть моделями, тобто одягаємося, щось демонструємо. Так от нещодавно у нас був захід у неділю такий, от, що
тільки відбувся у нас, ми відкривали виставку «Прикрас». І от саме під час цього заходу ми особисто всі перевдягалися, ми одягали на себе комплект одягу жіночого середньої Дніпрянщини. Ми одягали прикраси жіночі. Ці речі нам надав якраз от приватний колекціонер Юрій Григорович Коваленко. І ми були, знову ж таки, моделями, ми проходилися, ми демонстрували, ми показували все на собі. Тобто приймаємо участь і самі, так як і залучаємо інших людей. А ще безпосередньо самі і вив'язували нашим відвідувачам хустки. Тобто проводили такий майстер-клас не тільки наші фахівці-етнографи, а і я особисто, і працівник відділу просвітницької роботи приймали активну участь, тому що настільки було багато бажаючих саме прийняти участь в майстер-класі в цьому, сфотографуватися з правильно вив'язаною хусткою і з дукачами. Тому долучалися всі, весь колектив практично. До речі, на виставку «Прикрас» теж ми можемо зазирнути прямо зараз, разом з нашими телеглядачами. Ось така неймовірна виставка нині діє в краєзнавчому музеї. Я так розумію, що відвідати її можна ще протягом фактично півроку, до березня вона буде діяти, але вже ось показу такого відвідувачі не побачать. Чи ще плануєте, можливо, з якоїсь нагоди провести? Можливо. Можливо, буде ще показ. Да. Тому що дуже був великий інтерес. І я вам скажу, ми зробили сюрприз не тільки для відвідувачів, а ми зробили сюрприз навіть для самих колекціонерів, для родини Коваленки, для їхніх друзів, товаришів. Тому що вони не знали, що там їх всередині цього відкриття чекає. Ми там не тільки ходили і показували, ну там і спів був український автентичний. Якраз пісня була взята з Драбівщини, це Лівобережна Україна, тому що дуже велика кількість прикрас саме з лівого берега представлена, дукачі і хрести, намисто. Ось, і також, ну, відкриття було дуже цікавим, не таке, як зазвичай, знаєте, виставка відкрилася і все. Тому, в принципі, можливо, ще такі і виступи, і покази, якщо будуть бажаючі, ми з задоволенням. Це годину 45 тривало відкриття виставки. Це про щось говорить. Тобто годину 45 ми наповнили дійством це відкриття, цю презентацію виставки. І люди не розходились. У нас зал був повний. У нас просто був аншлаг. Ви такий темп взяли від самого початку. Все-таки, я думаю, що не так просто дотримуватися його. Дуже важко, зазвичай. Ну, розумієте. Як вам сказати, йде дуже багато, але хотілося б так все показати, все встигнути, і, ну, важко. Але поступово колектив входить в такий вже темп, тому що в нас такого темпу раніше, звичайно, не було. І навіть багато людей, які приходять своїми ідеями самі. Ось, наприклад, Сергій Григорович, ви показували в сюжеті,
Він прийшов і сказав, у мене є така цікава ідея зробити таку не просто екскурсію по місту, тому що він у нас водить і по місту. Ми робимо екскурсії «Просто небо» називається. Старими Черкасами, подорож старими Черкасами. І вже провели такі три групи. Пробно, і вже дві повноцінні групи були на День міста. Наші з музею, початок музею, і йдемо ми по вулиці Хрещатик, розповідаючи про будинки, а початок у самому музеї. І також він каже, давайте я проведу екскурсію-вікторину, щоб можна було там і в ігру зіграти, і люди самі брали участь повноцінно в цій екскурсії. Тому люди самі приходять, наші працівники, і з радістю пропонують свої, так би мовити, ідеї. І ось одна з таких ідей була – це святкування Дня Незалежності. І навіть у нас таке гасло було «Прийди на День Незалежності в музей». Ну, зазвичай День Незалежності в нас просто відкрита експозиція, нічого такого не буває. Але ми з 9 ранку і повністю до 6 годин у нас була насичена така програма. І це працівники відділу сучасності самі все організовували. Там адміністрація абсолютно нічого туди не доклала, так би мовити. Оце було підняття прапора, ми зібралися всім колективом, був піднятий прапор України, якраз бо це День прапора і День Незалежності. Причому наймолодший член нашого колективу, працівниця, яка тільки закінчила вуз, і вона піднімала цей прапор, так не так, як оце раніше хтось там почесний чи директор, а саме ми почали з молоді. Далі у нас була дуже цікава така інтерактивна екскурсія. Називається вона «Нескорені герої Холодного Яру», де брали участь і наші працівники, і артисти театру. Вони з задоволенням відгукнулися на нашу пропозицію, прийшли своїми костюмами, бо, ну, на жаль, у нас ще немає своїх костюмів, трошки ми там позбирали. Але був сюжет такий із роману Горліса-Горського. Представлені два сюжети, велася екскурсія, і посеред екскурсії були вклинені такі дві сценки чудові, які, ну, вони були зненацька зроблені, тому що так цікаво, велася екскурсія, і у нас є такі манекени, на яких одяг форма одностроїв Української Народної Республіки, якраз армії. І поряд стояли два козака такі, які люди не всі навіть знали, що це живі істоти, що це люди. Артисти театру, вони війшли в образ, а потім раз, пішли і заговорили. Це було шок для відвідувачів, і такий захват, ну просто ми самі не знали, що так буде, ну дуже нам сподобалося. На жаль, сьогодні телеверсію цієї екскурсії ми не зможемо показати, але Черкаська служба новин нам знов-таки люб'язно надала репортаж, і ми можемо відчути атмосферу і музею, і саме цього заходу. Будь ласка, дивимося. Навіщо ти сюди приїхав, а? Актор Черкаського драмтеатру Олег Телятник сьогодні грає героя Холодного Яру. Музей для мене як альбом, коли я привертаю листки і дивлюсь на фотографії, коли я був маленький, трохи дорослий, а вони нас ще глибше погружають в історію. Мені теж цікаво прийти на таку екскурсію, подивитися, що вони там, як вони бавляться в цьому. Ну, це частинка нашого життя, яке ми ж просто змінюється все на світі. Декорації змінюються, змінюється все. Мобільні телефони, все ми звикаємо до техніки, машини. Раніше цього не було. І хочеться отуди, де поки цього не було, де ми на конях їздили, може шаблюку витягнути. Ура! Екскурсія «Нескорені герої Холодного Яру» – одне із нововведень у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Замість звичайного прослуховування музейники організували справжнє театральне дійство. Інсценізовані історичні події відвідувачі запам'ятовують краще, кажуть музейники. А охочих подивитися таку новинку все більше. Я просто вражена. Надзвичайно цікава екскурсія. Дійсно, ми поринули в ті часи завдяки артистам, завдяки надзвичайно цікавому такому сценарію. І взагалі, звичайно, що я працюю в школі, і звичайно, що ми будемо тепер домовлятися з музеєм для того, щоб діток водити. І я думаю, що історію треба вчити саме так. А після завершення театралізованої екскурсії відвідувачі можуть сфотографуватися із учасниками історичної реконструкції. Репортаж про ще один захід у краєзнавчому музею ми щойно побачили. І, власне, можемо переконатися навіть з цього репортажу, що приходять дорослі, можливо, і викладачі якихось закладів навчальних,
І настільки це їх може зацікавити, що вони вже планують якісь майбутні кроки для того, щоб привести і своїх друзів, і своїх учнів, і якось урізноманітнити знов-таки методи і вивчення матеріалу, тому що все ж таки музей – це наукова установа. Ми говоримо про інтерактивні форми, як зацікавити, але все ж таки це знання, це інформація. Наша установа є як науково-дослідна, так і культурно-просвітницька. Тобто всі функції музею, які передбачені діючим законодавством, ми виконуємо. А саме культурно-просвітницька функція музею в сучасних умовах, ну, не може обмежуватися тематичними або оглядовими екскурсіями. Саме не тільки ми, а й інші музеї запроваджують, як ми вже сказали, і інтерактивні такі заходи, і долучають відвідувачів до наших до таких заходів. І я хочу сказати, що ми дуже вдячні нашим постійним відвідувачам. Дійсно, вони вже в нас є постійними, що дітки, що дорослі. І якщо їм цікаво, і якщо вони до нас ідуть, значить наша праця, вона комусь потрібна. Значить, ми в фарватері рухаємося до сторіччя музею, тому що хочеться підняти престиж музею. Навесні наступного року у нас буде 100 років з часу заснування нашого закладу. І все ж таки, отакими прекрасними, яскравими заходами ми хочемо і дійти до сторіччя, і далі вже тримати саме марку в такому руслі, щоб бути корисними нашим черкащанам. Розкажіть, будь ласка, в який спосіб люди переважно дізнаються про заходи, які ви проводите, плануєте? Ну, ми зараз створюємо свій сайт, тому що він у нас був такий, ніби, трошки застарілий, а зараз ми його сучаснюємо. Ну, звичайно, це такий процес не дуже швидкий, але ми на Фейсбуці створили свою сторінку, вона так і називається «Черкаський обласний краєзнавчий музей». У нас є свій логотип дуже цікавий, якого немає більше ні в кого, тільки наш такий логотип. Спеціально розробляли. Спеціально так? Розробляли, так. І кольори підбирали, все так, все там, як в нашому музеї. І там гасло «Ми працюємо для вас». Для вас. У нас гасло таке на є нашої сторінки. Підписуйтесь на нашу сторінку, там всі є повністю новини, всі афіші. Анонси. І анонси, так, із навіть розповідями, що там вас чекає. Тому що навіть немає питань, а що там у вас буде, така там назва якоїсь виставки чи екскурсії, там все-все-все розписано. Але зворотній зв'язок теж є. Звичайно, звичайно, всі пишуть нам повідомлення, а коли це, а як це, а можна групу привезти, а можна я там батько, я цілий клас приведу. Це дуже багато. Сьогодні приходили, також записувались. Що ще приємно, такого ніколи не було, що у нас зараз існує вже попередній запис на наші заходи. Так, люди записуються, поки що в телефонному режимі, ми працюємо над тим, щоб на сайті можна було реєструватися на попередній запис. Тобто попит на музейний продукт, на новий музейний продукт у нас в Черкасах великий. Хоча слід сказати, що зараз і департамент міськвиконкому культури, так? Працює над тим, щоб урізноманітнити культурні такі програми для нашої громади. І наш музей так само працює над цим питанням. Найближчим часом чим збираєтесь черкащан порадувати? Знаєте, дуже цікаві такі речі. Ну, ми навіть інколи не здогадуємося, що ми можемо придумати наступного разу. І ось нам прийшов лист про відзначення року Японії в Україні. Так? І треба провести заходи. І ми як почали ці заходи планувати, то в нас скільки тих заходів, нам самим стало цікаво. Тому що в нас є цікаві люди, які пов'язані з там, східними єдиноборцями. В нас там цікаві є люди, які займаються бонсаєм. Там. І ми можемо там орігамі, якісь іерогліфи. Ну, взагалі, ми так... Тому у нас скоро будуть такі цікаві заходи, навіть не зовсім з української культури, а такі просвітницькі заходи саме цікаві будуть для багатьох людей, не тільки для дітей. А ще я хотіла би додати, що через тиждень ми відкриваємо зал, де буде виставка під назвою «Військово-польовий арт». Це такий мистецько-культурний проєкт під патронатом адміністрації президента. Цікаві там будуть представлені речі, речі з АТО. І у нас буде багато майстер-класів саме на цю тему. Що ми попередньо вже запрошуємо, анонсуємо цю подію. Слідкуйте за анонсами. Так, запрошуємо наших і у нас будуть на 14 жовтня. Там багато дуже різних заходів. І навіть цікава така екскурсія, яку запропонувала вчителька. Це «Від козаків до кіборгів».
Навіть така буде екскурсія для учнів 7 класу. Ну, може, ще хтось захоче, то ми так розробляємо. Вичерпується, на жаль, час нашого спілкування, але одне запитання ще хочу вам, Ірина Василівна, поставити. Ви вже сьогодні згадували, що от виповнюється, власне, 100 днів, як ви приступили до виконання обов'язків директора музею. Що сьогодні можете сказати, коротенько озираючись, якби собі за спину і бачачи вже ці 100 днів, як вам співпрацюється з цим колективом? Я хочу сказати, що кадри вирішують все. Це банальні такі слова, але це дійсно так. Від команди залежить результат роботи. І для того, щоб ми саме могли продукувати такі цікаві інтерактивні заходи, потрібна все ж таки команда. Люди у нас творчі, люди у нас з досвідом. Але крім того, за ці 100 днів практично ми заповнили всі вакансії, які в нас були, набрали нових молодих людей, тому що для себе я ставлю ще й за мету підготувати зміну. Слід сказати, що до того у нас колектив був достатньо дорослим, і це питання на сьогоднішній день актуальне є. Тому молодь у нас також долучається до наших заходів, вчиться бути музейними працівниками і виконувати як просвітницьку таку культурну роботу, так і вчаться і описувати експонати, і водити екскурсії, тобто вчаться робити музейну справу. Я вам дякую за цю розмову, натхнення, ентузіазму і активних відвідувачів. Дякую. Дякую, шановні телеглядачі, що цей час ви провели разом з нами. Проводьте його не лише перед телевізором, відвідуйте цікаві заходи, які відбуваються в нашому місті, ходіть до музеїв, читайте книжки, життя прекрасне і неймовірно цікаве. До зустрічі!